Поки українські військові захищають державний кордон на сході, чернівчани продовжують турбуватися про них. Волонтери кажуть, потреби вже не такі великі, як на початку війни, але приготована з душею їжа наповнює окопи домашньою атмосферою. Якщо військовослужбовці Збройних сил України нагодовані, то добровольцям їжі не вистачає. Минулого тижня чернівецькі волонтери знову відправили на схід автобус з харчами. Були ми спочатку у наших добровольців, надали їм допомогу, все, що вони потребували, то із того, що ми мали. Потім ми були в Авдіївці, з Авдіївки ми поїхали в Майорськ. Там є наші хлопці, наші командири рот є, в Зайцево були. Теж нам кровом дуже раді. Василь Назарко чи не щодня везе допомогу у зону АТО. Каже, цього разу дорога була тяжкою, але вдалося відвідати буковинських бійців і в полях біля міста Попасної. Хлопці потребують допомоги, особливо того, щоб домашнього щось їм привезли. Завезли їм багато допомоги. Вони теж дуже раді нас бачити, особливо їм на передовій, в окопах. Військовослужбовець, пробувши в зоні АТО, виконувавши завдання 8 місяців, коли йому передають якусь домашню закруточку, розумієте, або якийсь дитячий малюнок йому приходить, тобто воно стає на серце, на душі тепліше, гарніше і сонце по-іншому світить. Сергій Крутов подякував буковинським волонтерам і небайдужим людям, які завжди відгукуються на їхні запити про допомогу. Якщо ми зараз почнемо перераховувати, що передали люди і волонтерські організації на підрозділи, безпосередньо наш підрозділ, нам тут не вистачить часу до завтрашнього ранку. Також Володимир Дорош привітав десантників з професійним святом. Ангел-хранителя хочемо передати вам, як керівнику 3-ї батальйон тактичної групи. Хай ангел-охорони збереже вас, береже кожного бійця і допомагає вам якнайшвидше вигнати ворога з території України. Дякую. Марина Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.